Привіт! В цьому відео я покажу, як підключитися з комп'ютера до батарей Zeplos або GBD. Також покажу, як самостійно можна виготовити кабель або ж який можна придбати. Дивіться, ось такі батарейки GBD на базі BMS 3.0. Zeplos BMS 3.0 і отакий Zeplos на базі BMS 2.0. Так, щоб зібрати такий кабель, нам потрібен, перш за все, отакий конвертор USB RS485. Тут є позначки A, B, Ground плюс 5 вольт. Потрібен шматок кабелю вита пара, тобто звичайний інтернет-кабель, конектори, ну і обтискні кліщі. Починаємо з того, що готуємо кабель. Знімаємо з нього шкірку. Так, розплутуємо всі проводки. І тепер, відповідно до стандарту T568B, будемо обтискати. Для цього збираємо спочатку випрямляємо їх всі. Тепер збираємо. Спочатку йде помаранчевий з білою смугою. Далі помаранчевий. Зелений з білою смугою. Синій. Синій з білою смугою. Зелений. Коричневий з білою смугою. І останній коричневий. Збираємо всі їх, вирівнюємо максимально щільно. Ще раз переконуємо, що зібрали правильно. Помаранчевий з білою смугою, помаранчевий, зелений з білою смугою, синій, синій з білою смугою, зелений, коричневий з білою смугою, коричневий. Тепер, коли вирівняли, зібрали, обрізаємо зайве, щоб все було рівненько. Ось так. Беремо ось цю затискачку, чи направляючу, не знаю, як вона називається правильно, і акуратненько вставляємо проводки. Тепер беремо конектор, обережно, потихеньку вставляємо. Іноді, коли конектор не дуже якісний, як в моєму випадку,
ота затискачка до кінця не входить. Тоді я беру пінцет і акуратненько її підштовхую. Ось так, все, вона має війти до кінця. Інакше правильно не затиснеться. Тепер беру затискачку 8П, вставляю і натискаю. Готово. Оцю частину ми виконали. Тепер беремо інший кінець кабелю, зачищаємо. Точніше, спочатку знімаємо шкірку. Розпрямляємо. Так, є. Тепер, якщо ви впевнені, що обтисли правильно, то рухайтесь далі, але я покажу, так як припускаю, що багато хто цього ніколи не робив, то краще перевірити. Перевірити можна отаким приладом, якщо ми будемо опускати два кінця, ну це для патчкорта, або ж для вашої мережі, або ж можна перевірити звичайним мультиметром. Беру мультиметр, вмикаю на прозвонку і по черзі беру. Спочатку в мене йшов помаранчевий з білою смугою. Є. Другий був помаранчевий. Є. Третій зелений з білим є. Четвертий синій є. П'ятий синій з білим є. Шостий зелений є. Сьомий коричневий з білим є. І останній коричневий, восьмий. Так, все обтиснуто правильно. Не завжди виходить, тому бажано перевірити, щоб потім не ламати голову, де ж є проблема. Так, тепер підключаємо конектор. Значить, тут у нас будемо підключати A, B і GND Ground, земля. По схемі. Нам потрібні будуть лише 3 дротики з цих, решту прибираємо. Оці синій і синій з полоскою з білою не потрібні. Так. Нам потрібен перший бій, це білий з помаранчевим. Цей. Потім третій, це білий з зеленим. Так. І помаранчевий. Зелений, коричневий з білим і коричневий не потрібні. Їх одразу можна прибрати. Так. Тепер зачищаю ті проводки.
Значить, A це в нас помаранчевий. Ось так. B це білий з помаранчевим посередині. Підрівнюю його. І крайній це земля. Тобто білий з зеленим. Вирівнюю їх всі. Можна для надійності залудити їх паяльником, але зараз я цього не буду робити. Я вставляю і з'єдную. На білому недостатньо щищено. Ось так. Все, тепер можна йти протестувати оцей кабель. Починаємо з того, що скачуємо потрібне програмне забезпечення. Заходимо в розділ батареї Monitor Software. Для моєї батареї Zeplos потрібна батарея монітор для BMS другої версії. Розпаковуємо. Запускаємо. Отже, робимо імпорт протоколу, обираємо 16S. Якщо бачимо таку помилку, він не може імпортувати цей XML, Additional Settings, тобто додаткові налаштування. І тут Decimal Symbol, тобто символ розділення чисел. Ставимо крапку замість коми. Тиснемо Apply. Окей. Імпортоване наше налаштування вже пройшло одразу. Він сам це зробив. Тепер нам треба підключити до батареї. Підключаємо USB до комп'ютера і інший кінець кабеля
в порт RS485. Так, тут треба обрати правильний порт. Подивитись його можна в девайс менеджері. Заходимо в пуск, правою кнопкою тиснемо. Так, правою кнопкою на самому пуск. Тут є девайс менеджер. Тут є ports COM та LP. І от бачимо наш USB серіал, він розпізнався і написано COM9. Обираємо COM9. Тиснемо Connect. Отже, якщо ви бачите, що батарія монітор цей не конектиться до вашої батареї, тайм-аут пише, а ви зробили все правильно, то не хвилюйтесь, це означає, що вам потрібен інший софт. Тобто це для BMS 2.0, хоча в мене одна батарея BMS 2.0, а дві інших 3.0. Але вони з'єднані в одну купу, тому їм потрібен інший софт. Я заходжу на сайт і скачую цей Battery Management Software Dev BMS Studio і запускаю його. Тут вибираємо BMS. Окей. Запустилось. Тут обираємо наш порт, тут в моєму випадку це COM9. І більше нічого не змінюємо. Тиснемо старт. Є, з'явились дані. Значить, дивіться. По комірках максимальна напруга, мінімальна напруга. Різниця 26 мВ. Так. Ось. Батарея 284 Ах. Розряджена повністю. State of Health 96,9%. 310 циклів пройшла. Власне, вся інформація по ній. Тут є чимало цікавого. Це вже кожен може подивитись сам. Я зараз не мав на меті цього розглядати. Можливо, зроблю окреме відео про апгрейд BMS-ки, і про налаштування. Ага, ось, треба було обрати в паралельному режимі. Окремо по кожній можемо дивитись. 284 Ах, 319, 309. Так. Ось загальна інформація. Все ж треба обирати Standalone мод, щоб мати можливість керувати параметрами.
працював. На цьому я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.